От є у нас одне питання, яке постійно ставимо всім політикам і кандидатам в президенти тим більше, це кримсько-татарська національна автономія. Цими ж днями відбувається конференція, а в Криму паралельно відбувається так званий Курултай мусульман, але не кримських татар. Там є одна відмінність суттєва, що є підміна понять. А в Києві відбувається конференція, тому що не можна зібрати фактично кворум, і Мустафа Джемілєв святкував день народження буквально. 75 років. Вітаємо принагідно. Принагідно. Кримсько-татарська національна автономія. Моя позиція? Так. Чи вона мусить бути, якою вона мусить бути, чи треба вносити зміни до Конституції, чи треба взагалі враховувати потреби кримських татар? Якщо на ці ваші питання, то відповідь так, так. Абсолютно чітка. Я вважаю, що це корінний народ, який має право на автономію. Значить, це питання, очевидно, треба зафіксувати в Конституції. І якби в парламенті була наша фракція і це питання розглядалось, ми проголосували б за. Чітка відповідь. А якою вона має бути? Ну, скажімо так, я не юрист, да? Але от ті проекти і ті дискусії, які проходили в громадському середовищі, в експертному середовищі, свідчать про те, що це не буде, ну, скажімо так, держава в державі. Да? Тобто кримськотатарський народ, він визнає цілісну унітарну Україну, він не ставить завдання собі відокремитися, тому якихось таких історій там не повинно бути. А все те, що сприяє розвитку національної свідомості, мови, культури, всього іншого, має там бути реалізовано. От як юристи випишуть, і це має бути погоджено з цим народом, значить так його треба реалізувати. Це буде правильно. Чи треба її проголосити навіть до визволення Криму? Ви знаєте, це питання, як кажуть, їхати чи шашечки. Да? Тобто ми розуміємо, що зараз Крим не наш, його анексували. Там руський дух, там Руссю пахне. Ми можемо скільки завгодно програм розвитку Криму приймати зараз, але не маючи важливої реалізації, значить ми не можемо цього зробити. Є тут два підходи. Тобто, реалістичний полягає в тому, що це треба робити тоді, коли Крим буде під юрисдикцією України. Отакий психологічний, важливий, про це говорять багато лідерів кримськотатарського народу, щоб як послати сигнал тим людям, які зараз там вимушено перебувають на анексованій території і вимушено взяли там і російські паспорти, і все решта, щоб оце як такий елемент стимулу, що в них є перспектива. Я думаю, що тут треба вже буде дивитися, який розклад у парламенті. Бо в мене таке відчуття, що навіть і варіант на потім може зараз ще й не пройти. Кримські татари говорять про те, що це створення автономії навіть за часів анексії було б зручним інструментом навіть для тиску, для того, щоб ці анексії позбутися, щоб Крим звільнити. Це їхня позиція чітка, вона була озвучена неодноразово. Я не впевнений, що це прискорить, тому що насправді рішення приймаються в Кремлі, і там сидять ребята, на яких такого роду тиск не діє. От, у них діє інший тиск, той, який десь затисне їх санкціями або затисне низькою ціною на нафту, чого зараз, на жаль, немає, навпаки, тренд позитивний. Чому? Завчора нафта впала до свого мінімуму, який $70, 60 центів. Росію влаштовує 60. Тобто у них ще є великий запас, і вони можуть поки що, от в такому, коли вона падала так, було точково десь там може на 45, тоді вони вздрагивали, як кажуть. А зараз це запас. Тобто не буде ніяких хлібних бунтів, не буде нічого, Путін може банкувати далі. І тому тренд тут не... Я просто до того, що такого роду прийняти рішення, наприклад, завтра парламент зібрався і прийняв конституційні зміни, ну це ясна річ, там 2 сесії, Конституційний суд, але от вона вже лежить на столі, вже підписана. Чи це спонукає Путіна віддати Крим? Моя відповідь – ні.